Ілля Чернобок. Ми запрошуємо всіх до перегляду прямої трансляції матчу Маракана Ліги 2 між командами Укргазбанк і Київводоканал. Поєдинок розпочався близько півхвилини тому назад. З м'ячем зараз гравці команди Київводоканал. Київводоканал на даний момент є фаворитом цієї зустрічі, адже команда посідає шосту позицію. Маючи 26 очок, команда «Укргазбанк» розташувалась на 9-й позиції, тобто на 3 сходинки нижче, ніж «Київводоканал». Вона має 17 очок, однак в разі перемоги команда «Укргазбанк» може піднятися на 8-му позицію, тобто покращити свої турнірні показники одразу на одну сходинку. Натомість, поки є така можливість, пригадаю, як завершилася перша зустріч між цими командами, так вона завершилася мінімальною перемогою команди «Київводоканал» з рахунком 2-1. Тоді хлопці Івана Кравця, 13-го номера, граючого керівника цієї команди, обіграли «Укргазбанк» з рахунком 2-1. І ось сьогодні друга цього сезону зустріч цих команд. І вона, в принципі, обіцяє таки бути цікавою, адже мінімальна перемога в першому колі засвідчує про принциповість двобоїв цих команд, принциповість боротьби між цими командами. Зараз «Укргазбанк» намагався організувати атаку, але передача не пройшла. Там Дмитро Гагун прагнув доставити м'яча вперед, ближче до володінь суперника, але захисник заблокував цю спробу. Однак «Укргазбанк» далі продовжує бути з м'ячем. Шкарбань. Під пильним наглядом він перебуває Івана Кравця. І Іван Кравець порушує такі правила. 13 номер команди «Київводоканал», капітан, до слова, цієї команди, порушує правила таким чином. І зараз помиляється тепер уже оборонець команди «Укргазбанк». Це був Сергій Копач. Ось такий перший небезпечний момент в цьому поєдинку створив Максим Дружки. Він вийшов віч навіть з голкіпером, але голкіпер продемонстрував надійність, нейтралізував загрозу, але все ж таки ось так. Обрізались на пістолах до власних володінь «Укргазбанковці» і ледь не поплатилися за це пропущеним м'ячем. А до слова, «Укргазбанк» в цьому сезоні пропустив вже 43 рази. Ну, це, в принципі, не критичний показник у Маракана Лізі 2, адже є такі команди, які пропустили і 78 м'ячів, приміром, як Нутрилайт. Однак, все ж таки, це і немало. Немало результативних атак пропустили гравці команди. «Укргазбанк». Ну, натомість «Київводоканал» пропустив ще більше, він пропустив 47 м'ячів, забивши 45 при цьому. Тобто різниця наразі у «Київводоканала» мінус 2. Кравець. Передача по флангу. Просвірнін. Просвірнін прострілює туди на район позначки. Не доходить м'яч до партнера, але тепер уже з м'ячем «Укргазбанк». Перший постріл такий в площину воріт у виконанні Дмитра Гагуна прийшовся у голкіпера. Голкіпер там своєчасно виставив ногу і відбив. М'яча ось так обмінялися у нас за 4 хвилини ігрового часу небезпечними моментами, так би мовити, люб'язностями команди. Але поки що жодній з них не вдалося започаткувати лік забитим м'ячам у цьому поєдинку. Хоча вже такі дві спроби ми з вами побачили. Yeah.
Зараз ще одна спроба. Цього разу також голкіпер вдало грає. Ось голкіпер Укргазбанку вже двічі рятував свою команду від, здавалося, таки неминучого голу. Голкіпер цей Олександр Савченко. Надійно виступає Савченко в цьому поєдинку. А я нагадаю, що в попередньому турі обидві команди, обидва суперники сьогоднішні свої поєдинки програли. Команда «Укргазбанк» поступилася «Гідропарку» 3-1, а «Київводоканал» в доволі таки результативному та бойовому поєдинку зазнав поразки від «Доміноса-2» з рахунком 5-3. Тобто сьогодні і «Укргазбанк», і «Київводоканал» таки налаштовані виграти, налаштовані реабілітуватися в очах своїх прихильників за поразку в попередньому турі. До слова, тут вистачає прихильників «Київводоканалу». Вони розташувались на цьому боці трибуни, де розташована коментаторська кабіна. Там щось активно підказують своїм улюбленцям, як треба діяти в тому або іншому епізоді. Вкидання. Курлаєв вдало грає головою, відводить м'яча від Сейфоріт. Організовує вихід віч-навіч для Артема Петрова, і Петров знову тут вдало грає Олександр Савченко, вже вдруге в цьому матчі, вдруге за 6 хвилин він таки по-справжньому врятував свою команду від пропущеного голу. Вдало таки грає цей голкіпер, розпочав дуже здорово. Мовчан. Помиляється в такій доволі простій ситуації. Гравець команди «Укргазбанк» дарує практично м'яча суперникові. І зараз вже суперник розвиватиме свою атаку. Вигризає зараз буквально м'яч у опонента Артем Петров. Активний, до слова, в останні хвилини Артем Петров. Такий боєць під 9-м номером команді «Київводоканал». Найактивніший в складі своєї команди. А ось автор дубля в попередньому поєдинку Ярослав Телятник, який виступає під 90-м номером, поки що такою активністю не відзначається. Ну, власне, він і тоді, і в тому поєдинку він забив, там уже в другому таймі. І зараз поки що він не активний. Можливо, він щось таки знає, коли треба включатися в боротьбу і, власне, в гру. Просвірнін. Зараз там Просвірнін щось доказує Мовчану Максиму. Дмитро Сабуров, досвідчений Дмитро Сабуров, я думаю, в цій ситуації розбереться як найкраще. І, в принципі, це він і робить. Чимало попрацював Дмитро Сабуров на обласних турнірах. Зокрема, він проводив свого часу матчі вищого дивізіону чемпіонату Київської області, доволі таки престижного аматорського турніру, знаного в Україні змагання, адже представники Київської області багато повигравали нагород і на національному рівні. Ось там працював Дмитро Сабуров, саме тоді, коли змагалися такі команди, як Буча, як ФК Пудрівка. Колоса, напевно, тоді ще не було на обласному рівні, але вистачало таких грандів тоді в вищій обласній лізі. І ось Дмитро Сабуров там працював доволі таки довго і доволі продуктивно. На хорошому рахунку цей арбітр був у Київській обласній федерації футболу. Ну, так само і Олександр Литяк, сьогоднішній другий арбітр, також працював у змаганнях під егідою Київської обласної федерації футболу. Також він там набув чималого досвіду. Зараз він демонструє свої навики, здобуті в Київській обласній федерації футболу, на майданчику нашого міста спорту. Шкарвань.
Головою зараз грає голкіпер команди Київводоканал. У принципі, роботи наразі більше було саме в голкіперу Укргазбанку, тобто у візаві Володимира Курлаєва. Він двічі рятував свої ворота після небезпечних пострілів. Немає вже вкотре в складі Київводоканалу Андрія Савицького, нападника. Без нього зараз Київводоканал шукає такі шляхи до воріт суперника, але їх не знаходить. Знову голкіпер. Ось так, Олександр Савченко тричі. Тричі впевнено діє на останньому рубежі і тим часом забиває Укргазбанк. Рахунок стає 1-0. Сань, спитай його фамілію. Так, бо його, вони номер не поставили. Не знаю, хто це. Шишенко, да. На 11-й хвилині поєдинку м'яч для команди Укргазбанк провів Олександр Мукшименко. 22-й номер. Рахунок 1-0. Олександр Мукшименко відкрив рахунок. 22-й номер команди Укргазбанк. Таким чином рахунок відкрито. 1-0. І Київводоканал намагається таки відігратися. Зараз активно йдуть у наступ гравці в блакитних кольорах. Максим Дручків виходив там на ударну позицію. 8-й номер, але не зумів він пробити. Обіграв одного, другого захисника команди суперниці, але з ударом він одверто забарився і не вдалося йому засмутити голкіпера команди суперниці вперше в цьому поєдинку. Зараз ще одна спроба. Пробиває таки, забиває Артем Петров. 12-та хвилина, 1-1. На 12-й хвилині поєдинку м'яч для команди Київводоканал провів Артем Петров. Так, обмінялися у нас забитими м'ячами команди в цьому поєдинку. На гол Олександра Мукшименка результативним ударом відповів Артем Петров. Буквально за хвилину ситуація на полі змінилася двічі. Спершу Укргазбанк повів у рахунку, але дуже скоро він пропустив такий м'яч у відповідь. І зараз командам доведеться все розпочинати, як то кажуть, знову з чистого листа. Голкіпера задіє Максим Мовчан, 7-й номер команди Укргазбанк. Девонька. Помиляються гравці команди Києва. Укргазбанк при передачі. Зараз Київводоканал був близьким до того, щоб вийти таки вперед. Далекобійну удару завдавав гравець цієї команди. Намагався він вразити ціль ударом зі своєї половини поля. Не вдалося.
Але, в принципі, він був такий близький до успіху, адже голкіпер далеко вийшов з власних володінь. Ми вже бачили з вами м'ячі в цьому турнірі, які саме відбувалися після того, як голкіпер залишав свої ворота і виходив до центру поля. Зокрема, в Суперболі нещодавно такі голи відбувалися в попередньому турі, коли Сергій Козир з команди «Фітен» брав ворота суперника. І ось зараз, цього разу вже в Маракана Лізі 2 таке могло відбутися, взяття вирізь, але забракло влучності там нападникові. Умовно кажучи, нападникові. Вже в футболі 6-6 тут чітку позицію має лише голкіпер, всі інші виконавці є універсалами. Ось, приміром, Іван Кравець із «Київводоканалу», 13-й номер, в попередньому поєдинку грав у воротах. А сьогодні він уже виходить на поле в якості польового виконавця. Чотири хвилини у нас до свистка на перерву залишається, і переможця поки що першого тайму ми з вами не бачимо. Рахунок рівний 1-1. Але «Київводоканал» надалі пробує варіанти, щоб піти на перерву переможцем. Активний в ці хвилини Артем Петров, дев'ятка цієї команди. Він уже в цьому поєдинку відзначився забитим м'ячем, але, як бачимо, на цьому він зупинятися не бажає. Постійно тримає в напрузі оборонців команди суперника, тримає в напрузі голкіпера Олександра Савченка. Ось зараз уже Ілля Чорнобок намагався пресингувати стража воріт у Киргизбанку. І, в принципі, його пресинг в цілому для команди зараз виграв аут вкидання. Таке враження, що дограють уже перший тайм гравці команди у Киргизбанк. Так, стомилися, звичайно, тому що зараз таке спекотно в місті спорту. Та не лише в місті спорту, в цілому в Києві дуже таки висока температура повітря. Але прямо в кожній ліпшій нагоді «Укргазбанк» намагається провести небезпечну атаку, небезпечний набіг на ворота суперника. Зараз ось аут вкидатиме Олександр Мукшименко, автор єдиного забитого м'яча в цьому поєдинку для своєї команди, для команди «Укргазбанк». Савченко. Гандзюк. Шкарбань, знову голкіпер. Знову помиляється голкіпер при приведенні м'яча. І зараз контратаку організовує вихід Вічнавіч. Максим Дручків, і голкіпер виправляє свою помилку, яку він до цього припустився, віддаючи передачу вперед на свого партнера. Зараз він виправляє свій огріх, нейтралізує небезпечний постріл суперника. Штрафний заробляв «Укргазбанк», Шкарбань його виконає. Дивонька, Шкарбань. Помилка при передачі, і атака 2-2. 2-2 виконання «Київводоканалу», але
Лише ціною порушення правил обривають цю атаку гравців Карасбанку. Зокрема, це був Антон Дивонька. І зараз стандарт виконає Київводоканал. Вадим Цимбаленко біля м'яча, сьомий номер. Поряд з ним розташувався праворуч Іван Кравець. Пробиває, вирішив прямим ударом пробити, його кіпер надійно зіграв, зафіксував м'яч і закінчується на цьому перший тайм, рахунок 1-1. Ми тим часом повертаємося з вами до міста спорту. Міста, куди тягне, де хочеться проводити час не лише переглядаючи футбол, а в принципі займаючись будь-яким іншим видом спорту, займаючись тим самим футболом. Адже тут дуже багато спортивних локацій, футбольних локацій для цього, розташованих на території міста спорту. І ось саме на одній з них, на центральній, так би мовити, локації, футбольне місто спорту, зараз відбувається поєдинок «Укргазбанк» і «Водоканал». Він проходить в рамках «Маракана Ліги», другого дивізіону «Маракана Ліги» столичної, з масового футболу 6-6. Після першого тайму нічия 1-1. Відкрив рахунок, нагадаю, Олександр Мукшименко з «Укргазбанку» на 11-й хвилині матчу, але вже за хвилину, там навіть менше, ніж за хвилину, Артем Петров зробив рахунок 1-1. Ось так, до 10-ї хвилини ми з вами не побачили жодного забитого м'яча, після 11-ї на 12-ї побачили аж два. Так складається таке враження, що Олександр Мукшименко ніби як розізлив гравців «Київводоканалу», вони одразу таки взяли волю в кулак і дуже швидко відігралися. І зараз доволі активно розпочали у нас матч гравців «Укргазбанку».
які виступають у зелено-білих кольорах. Зараз буде вкидання, саме вкидатиме його гравець цієї команди Сергій Копач, п'ятий номер. Він водить м'яча на свого кіпера. А я вас принагідно знайомлю з ігровою програмою цього дня. О 17.00 будівельник зіграє з Інтеркарсом, о 18.00 Олімпік магазин круїзів. Дуже такий цікавий обіцяє бути цей поєдинок. О 20.00 Брок Бізнес зустрінеться з Каноном, це буде центральний матч сьогоднішнього ігрового дня. О 21.00 УС зустрінеться з Адідасом і завершиться суботній масовий футбольний день. О 21.40 матчем Авто Юніон Арго Експерт. Ось так, сьогодні такий у нас експеримент від дирекції турніру. Матчі Маракана Ліги 2 розпочинаються після 16.00. Так само, як у п'ятницю проходять поєдинки Суперболу. До сьогодні Маракана Ліга 2 грала, починаючи з 9 години ранку, а от від сьогодні вже вона таки взяла за приклад Супербол і змагається з 16.00. Чорнобок помиляється при передачі. Дивонька вкине аут. Мукшименко. Дивонька. Акуратно намагаються організувати свою атаку гравців Кераспанку. Наче вимірюючи кожен свій крок при побудові цієї атаки, намагаючись уникнути будь-якої помилки. І зараз небезпечно було біля воріт Київ водоканалу. Зараз у кіпер цієї команди віддає, здавалося, таки результативну передачу на свого партнера. Там голкіпер порався з першим ударом, але другий, ну, проти другого він виявився вже безсилим. Це Максим Дручків завдав результативного удару. Рахунок став 2-1. Меч для команди «Київводоканал» провів Максим Дручків, восьмий номер. Так, здавалося, голкіпер вже врятував свою команду. Він потягнув перший удар, який завдав Артем Петров, але проти другого він виявився безсилим. Ну, там, в принципі, не було в нього шансів врятувати свою команду після пострілу Дручків, адже завдавався удар з близької відстані і дуже точним вийшов цей постріл у виконанні Максима Дручківа. Тому, я думаю, голкіпер перед совість голкіпера перед своїми партнерами в цьому епізоді чиста. Емоції розгораються у нас на ігровому майданчику. Дмитро Сабуров заспокоює на протилежному фланзі Максима Мовчана. Ну, Максим Мовчан, я думаю, все зрозумів і зараз він вже заспокоївся. Удар, який зараз вийшов в Антона Дивоньки. Голкіпер на місці. Володимир Курлаєв на посту. Ось уже Володимир Курлаєв у другому таймі увійшов у гру. Ще, правда, в нього це вийшло краще, ніж у візові
Адже після його удару на добивання нікого не опинилось. Там, власне, м'яч там полетів на кутовий. Там мова ні про яке добивання не йде взагалі. Так, голкіпери в цьому поєдинку діють доволі добре і безпомилково практично. Адже винити що одного, що іншого в пропущених м'ячах насправді не можна. Знову надійно грає Олександр Савченко. Так, Савченко пропустив сьогодні в нас уже два м'ячі, але що після першого, щодо цих м'ячів, що після них він грає надійно і раз по раз рятує свою команду від пропущеного м'яча. Ну, навіть коли забивав Максим Дружків, то Олександра Савченка, перед цим Олександр Савченко перервав удар Артема Петрова, і там встиг просто Максим Дружків на добиванні. Зараз ще один, ну, тут голкіпер контролює м'яч повністю. Гагун. Сильну передачу і таку дав Гагун, навіть партнер не зумів її прийняти. Цимбаленко. Непогано задумав Вадим Цимбаленко. Буде аут для команди Київводоканал. І знову ж це саме Цимбаленко отримує м'яча. Першу спробу заблоковано, і друга спроба не виходить Вадима Цимбаленка завдати цей удар. Активізувався Вадим Цимбаленко в цьому поєдинку. Так, гравці команди Київводоканал розуміють, що перевага один м'яч – це зовсім не перевага для футболу 6-6. Адже будь-якої миті ситуація на ігровому майданчику може змінитися. Тому не зупиняються у своїх намірах гравців в зелено-білих кольорах. Просвірнін намагався вибити Просвірнін і таки вибив, але на ногу суперникові, на ногу Максиму Мовчуну, який пробивав у дальній кут. Голкіпер контролював, але удар був доволі небезпечним. Помилився в епізоді захисник і ледь за це не поплатився. Зараз самовіддано грає в обороні гравець команди Укргазбанк Назарій Гензюк. Що я вам казав про амплуа гравців, що немає чіткого амплуа у виконавців у футболі 6-6. Зараз, до слова, Іван Кравець, який грав у захисті, зараз він вже перейшов в наступ. На лінії вогню зараз грає 13-й номер Київводоканалу Іван Кравець. Ну так, капітан зараз змушений за собою повести своїх партнерів, змушений їх завести. В принципі, це роль капітана. І він намагається виконувати цю роль якнайкраще. Крім Івана Кравця, в нападі, в наступі зараз грає Максим Просвірнін. Ось такий дует форвардів. Хоча зараз Просвірнін змістився в оборону, але Кравець залишається активним в передній лінії. Кривов. Савченко. Ну так можна загратися, звичайно, і догратися, не лише загратися, а й догратися. Якщо залишати ворота за своєю спиною на таку доволі солідну відстань. Вдало, яке вкидання зараз відбулося в виконанні
Максима Просвірніна. То Максим Дручків навіть міг завдавати удару по воротам, не дотягнувся він до м'яча, але задумано було дуже класно, дуже ефектно. Так, не вийшло результативно, але похвалити можна за наміри. Зараз не встигає Мукшименко на передачу з Рієкопача з флангу. Олександр Мукшименко в цьому поєдинку вже відзначався, але зараз, як ми бачимо, не вистачило в нього швидкості, можливо, не вистачило й сил для того, щоб встигнути на цю передачу. І відкриту гру зараз, як ми бачимо, сповідують обидві команди, намагаючись використати кожну нагоду для набігу на ворота суперника. З відкритим забралом, так би мовити, біжать на володіння опонента обидві команди. Мовчан проходить таки Мовчан оборонця і пробиває навіть потужно, завдав удар у ближній кут Мовчан. Голкіпер дуже таки вдало зіграв, блискуче зіграв голкіпер, то що там вдало, блискуче зіграв голкіпер команди Київводоканал. Зараз стійка рятує Укргазбанк, пробивав Чорнобок після передачі Івана Кравця, влучив у стійку. Ще одна спроба, ні, не дотягується до м'яча Артем Петров. І Укргазбанк намагається організувати контратаку. Гагун повз ворота. Так, напевно, зараз Київводоканал був такий найкращий момент у другому таймі, щоб збільшити перевагу над суперником. Але стійка врятувала ворота Укргазбанку, подарувала такий шанс Укргазбанку на порятунок. І побачимо, чи скористається цим шансом гравців в зелено-білих кольорах. Мовчан, кидання, Савченко, Мукшименко. Обрізається Мукшименко, Просвірнін виграє такий ближній бій у свого суперника. Оббігає голкіпера і неймовірно, що зараз робив просто такий Максим Просвірнін, я не розумію. Намагався він чи пробити, чи, ну, можливо, він не дотягнувся, можливо, до м'яча, хоча він сам виклав м'яча своєму партнерові, як на блюдечку, отримав передачу відповідь, але не дотягнувся. Рахунок міг стати вже 3-1. Ну, за моментами Київводоканал в другому таймі повністю переважає свого суперника. За небезпечними моментами. Ми бачили, там і стійка рятувала ворота Укргазбанку. Зараз ще одна нагода, і повз ворота пробиває Ілля Чорнобок. Тричі за останні 3 хвилини гравці Київводоканалу були близькими до успіху. Ну а що Укргазбанк? Укргазбанк намагається на тоненько зіграти, намагається, не ризикують гравці Укргазбанку. Ну так, 6 хвилин до фінального свистка, можливо, через те й не хочуть ризикувати гравці Укргазбанку, але ж вони вже могли тричі пропустити за останні 3 хвилини. Дручків. Прострільна передача. Справляється з тим прострілем Сергій Копач. Вибиває м'яча в поле. Мовчан був з м'ячем, але втратив знову Мовчан. Так, п'ятий елегантно відкотив м'яча на свого партнера. Зараз може забити. Так, і забиває в нас Дмитро Гагун. За 5 хвилин до фінального свистка. Рахунок стає 2-2. Дмитро Гагун. Таку атаку розіграли гравці в зелено-білих кольорах. Гагун опинився на ударній позиції і зрівняв рахунок. М'яч для команди Укргазбанк провів Дмитро Гагун. Рахунок 2-2. Thank you.
насправді чудову атаку провели у Кергазбанківці перед цим взяттям воріт. Ось так, їхня стратегія грати акуратно, грати точно не ризикуючи, принесла такі свої плоди, і зараз рахунок став уже 2-2. Намагаються дорожити м'ячем гравці у Кергазбанку. Попередження в нашому поєдинку. Перше попередження зафіксовано, отримує його Антон Дивонька на 37-й хвилині зустрічі. Гравець команди Укргазбанк. І Укргазбанк продовжує контролювати м'яч, пробивати. І зараз навіть удару завдали гравці команди Укргазбанк. Підходить до завершення перший матч у програмі сьогоднішнього дня у Кергазбанк і Водоканал 2-2. Два забитих м'ячі ми з вами побачили в першому таймі, два влучання відбулося по перерві. Зараз третій такий гол влітає до сітки воріт Київводоканалу. Відзначається Володимир Шкарбань. І рахунок стає 3-2. М'яч для команди «Укргазбанк» провів Володимир Шкарпань. Хвилина до фінального свистка залишається в нашому матчі. 3-2 «Укргазбанк» попереду. Ось так, нарешті кількість забитих м'ячів ця команда у поєдинках Маракана Ліги 2. У попередньому матчі Укргазбанк забив один м'яч. Автором його став Микола Чубана. А сьогодні ось уже три м'ячі провели укргазбанківці. Але й на цьому матч не закінчується. Можливо, ще ми побачимо з вами забиті м'ячі. І могли побачити, але якби зараз не голкіпер команди «Київводоканал». Компенсує арбітер у нас одну хвилину в другому таймі. Побачимо, хто цю хвилину використає результативніше і хто цю хвилину проведе краще. Ось зараз Іван Кравець намагався поцілити у ворота команди суперниці, провести такий рятівний м'яч, третій м'яч для своєї команди. Але не вдалося йому реалізувати свій задум. Ну, однак не зупиняється «Київводоканал». Не зупиняється у своїх намірах ця команда. Ну так, поступається вона з різниці всього на всього один м'яч. Заблоковано спробу удару 10-го номера команди «Київводоканал». Там
практично всі гравці. Це навіть голкіпер туди йде підключатися до цього ауту. Не влучає поворотом Максим Просвірний і лунає фінальний свисток. 3-2 на користь команди «Укргазбанк». Сейчас будівельник «Інтеркарс».